Вітаю всіх, хто зараз з нами в ефірі новини. У Тернополі відбулися громадські слухання про підвищення тарифів на проїзд у міському транспорті. 5 перевізників запропонували підвищити ціну в маршрутках 9 гривень готівкою, 8 – електронним квитком, 7 – карткою тернополянина. У тролейбусах 8 готівкою, 7 гривень електронним квитком і 6 гривень карткою тернополянина. На громадські слухання прийшли майже 100 осіб. Громадські слухання розпочалися об 11-й годині у Тернопіль-Електротрансі. Я думаю, що всі контракти вже йти. Там і теж мусять. Якщо є запитання, а я думаю, що вони є. Взявши просту арифметику, співвідношення долара, ріст паливно-мастильних матеріалів і так далі, можемо бачити, що проїзд зараз мав би коштувати 12 гривень. Ми звернулися до міської влади з проханням хоча б втримати цей вид діяльності на плаву, тобто ми попросили 8 гривень. Інакше, просто ви вже бачите, ряд маршрутів пропало, і вже на межі ще декілька маршрутів, щоб просто закритися. Я фактично чекаю вже на цей тариф рік часу, так? І нам постійно його обіцяють. Відповідно, я своїм водіям говорю, хлопці, зачекайте ще трошки. Тобто скажіть, в якійсь мірі, я вам казав, що ми надаємо послуги, так, людям, але, звичайно, ми бізнесмени, ми також хочемо щось заробити, так? Якщо я заробляю менше, ніж середньостатичний тернополянин автобусом, уявіть собі, так? То для чого мені цей бізнес? Завжди він виїжджає в районі 4 машин кожен день. Чому? Тому що вони реально старі і їх треба ремонтувати кожен божий день. За словами Ігоря Мединського, соціальні пільги, які діють зараз, залишаться без змін. 6, 7, 8 – це тролейбус, 6 – це персоніфікований квиток тернополянина, 7 – це ці неперсоніфіковані квитки, які ми купуємо по 20 гривень, а 8 – це готівка. Чому 8 готівка? Ну, вона підтверджена, але ми дуже хочемо, щоб люди купили електронні квитки і все ж таки, щоб ми бачили реальнішу, більш реальну картину. В автобусах 7, 8, 9, тобто 7 персоніфікований, 8 неперсоніфікований і 9 – це цей готівковий. Знову ж таки, щоб люди побачили, 9 – ні. Я собі куплю чи вироблю персоніфікований квиточок і я буду їздити по значно дешевше, навіть на 2 гривні дешевше, персоніфікований. Далі учні, студенти будуть їздити за 50% від вартості проїзду. Якщо в електротранспорті нижній тариф 6 гривень, тобто то 3 гривні учень-студент. Якщо 7 гривень в автобусі, то 3,50 для учня-студента. І всі пільговики, які користувалися до цього часу пільгами, необмеженою кількістю з 10-ї години в маршрутному таксі, так і будуть користуватися. Жодних змін в цьому відношенні не буде. На громадські слухання прийшов член громадської організації «Центр локального розвитку» Іван Рудакевич. Івано-Франківськ – 3 гривні, Чернівці – 3,50, Луцьк, Рівне – по 3 гривні. Саме найцікавіше, Полтава в вересні з 4 гривень знизила до 3 гривень. Івано-Франківськ, Рівне, Луцьк – це не є такі багаті міста, це такі самі середнячки, як Тернопіль. Вони знаходять цей ресурс, вони вміють якось керувати. Чому Тернопіль такий бідний серед них виходить? То перший транш 600-800 тисяч, який нам Обленерго виставляє, ми не заплатили на сьогоднішній день, боргуємо. Виплата заробітної плати, ми маємо давати аванс. Ми тільки недавно закрили попередню заробітну плату. Заборгованість по податках вже досягає 4 мільйони гривень. Якщо не буде коштів, то зимою тролейбус просто не вийде. Підприємство в місяць збирає в межах 2,5 мільйони гривень. Але тепер добавте, 4,5 додати 1,8 мільйона за електроенергію, яка сума виходить, і додати 1,5 мільйона за пільговика, що компенсовують, і 2,5, що ми збираємо. Оце є щомісячний дефіцит. Богдана Сарабун, Андрій Прокопів. Новини. Чи піднімуть тарифи на проїзд, мають вирішити на виконкомі Тернопільської міської ради. Коли це питання винесуть на виконком, поки що невідомо, розповіла прес-секретар міськради Мар'яна Зварич. Зазначу, що зараз вартість проїзду у Тернополі складає готівкою 5 гривень, у маршрутках 4 – у тролейбусах. При розрахунку карткою тернополянина або електронним квитком на гривню дешевше. Востаннє тариф на проїзд у тролейбусах підняли 2 січня цього року, коли міська рада ввела диференційований тариф на проїзд. Тоді для пасажирів, які не виготовили соціальної картки тернополянина чи не придбали електронний квиток, ціна за проїзд зросла з 3 гривень до 4.
Сьогодні о 14 годині у Тернополі на території Управління Служби безпеки України освятили пам'ятну стелу 27 загиблим за Україну працівникам СБУ, у тому числі полковнику Руслану Муляру. Стелу виготовили за кошти волонтерів та ветеранів СБУ. Сьогодні ми всі подивились в очі дітям, двом синам, дочці Руслана. Ми в черговий раз клянемось, що ми виконаємо свій військовий обов'язок до кінця. І в цій війні з жорстким підступним агресором ми переможемо. Ми дійдемо до кінця. Як треба, покладемо своє життя. Зазначу, Руслану Муляру було 43 роки. У 1997-му він закінчив Тернопільську академію народного господарства, здобув вищу економічну освіту, працював за фахом у сільськогосподарському підприємстві. У 1997-98 роках проходив строкову військову службу у Збройних силах України. До лав СБУ вступив у 2001 році. З 2003-го почав працювати у відділі Центру спеціальних операцій «Альфа», а у 2004-му призначений командиром групи цього відділу. Військове звання полковник отримав у травні 2018-го. За професіоналізм під час участі в АТО був неодноразово нагороджений відзнаками. Загинув під час виконання бойового завдання на Луганщині 26 травня під час обстрілу окупантами. У військового залишилася дружина, донька і два сини. 2 червня президент України посмертно нагородив Руслана Муляра орденом «За мужність» 3 ступеня. У Тернополі люди із порушенням зору організували концерт з нагоди Міжнародного дня білої тростини. Його відвідали 60 незрячих. Цим заходом хочуть привернути увагу до проблем незрячих та людей із порушенням зору, розповіла голова громадської організації «Біла тростина» Наталія Бучак. Зараз ми знаходимося у Тернопільському районному будинку культури. На сцені виступи, які підготували незрячі люди до Дня білої тростини. Василь Горошко з порушенням зору разом з учасниками тріо виконує пісню про Тернопіль. Пісня, направду, вона дуже така лірична, дуже ніжна, дуже зворушлива. Я завжди, коли я от слухаю цю пісню, мені зразу перед очима оце наша набережна, там, де оці такі сходи, знаєте, де фонтан, де цей, де отак, ну, коли ото, що по сходах вода біжить, і озеро наше, знаєте, і отак. Взагалі вона така уособлює такі дуже щирі, ніжні почуття. Євгенія Чухунова не бачить. На сцені читає вірш незрячої поетеси Ольги Гузки. Зачитала й нам на камеру. Хай пісня ця іще на сотні літ. Мені ця поезія дуже подобається. Вона настільки така оптимістична, життєрадісна. Власні твори на сцені читає поетеса з Тернополя Олена Деркач. Про різне пишу, про наболіле, про сьогодення, про все, знаєте, чого просить душа, про те й пишу. А чому займаюся? Ну, мабуть, не можу інакше, тому і займаюсь. Я ж кажу, що пишу з 13 років, ще зі школи. За словами організатора заходу, голови громадської організації «Біла тростина» Наталії Бучак, концертну програму підготували 10 людей із порушеннями зору. Загалом 15 номерів. У нас є колектив невеличкий, які інваліди самі співають, самі вірші пишуть, самі декламірують, от вірші читають. А в програмі це вільна тема, там і про Україну, і про молитву. Марта Журавель, Юрій Багрій. Новини. Сьогодні у Тернополі на вулиці Степана Будного трапилася ДТП. 25-річний водій Toyota Avensis виїхав на смугу зустрічного руху, і машина зіткнулася з Део Ланусом. Травмувалися 3 людей – водії автомобілів і пасажир, який був у Toyota.
Усіх їх госпіталізували у першу міську лікарню. Патрульні викликали на місце ДТП слідчо-оперативну групу, яка зараз встановлює усі обставини аварії. Про це повідомила речник патрульної поліції Тернополя Катерина Басалига. І на цю годину у мене все. Більше новин дивіться у нашому наступному випуску о 19-й годині. До зустрічі!